що робити, зважаючи на те, що в нас є проблеми з газом, так, що Росія нам цей газ не надає, що в нас не вистачає грошей заплатити за цей газ. При тому в нас є конфлікт на сході, так? Як маневрувати в цій всій ситуації? Як було варто прем'єр-міністру, як було уряду варто в цій ситуації поступити раніше? Знаєте, мені здається, що я не хочу там робити якісь політичні оцінки процесу, але мені здається, що от декілька останніх заяв прем'єр-міністра, вони мають передусім передвиборче підґрунтя. Тут про щось президенти домовились у Мілані, а певною мірою тут звучать заяви, які, ну, давайте будемо казати правду, торпедують ці домовленості. Тому краще, звичайно, домовитись про ці 5 мільярдів, знайти гроші для погашення боргу, ну, звичайно, попросити їх у Європи. А який варіант? Потім вже в наступному році готуватися до зменшення імпорту російського газу і поступово, ну, якщо знову, то розумієте, тут чим справа? Тут є ще економіка. От, наприклад, є ситуація. Одеський припортовий завод законтрактував за ф'ючерсною схемою на лютий місяць газ з Європи по ціні 392 долари. Виникає питання, чи вигідно купувати його з Європи, якщо «Газпром» пропонує по 385. Бо розумієте, кожні ці 5, 7, 10 доларів – це мінус, ну, мінус у рентабельності підприємства. Воно просто не зможе продати свою продукцію. Тому, на мою думку, тут треба мати передусім раціональний фактор, поставити його як основний. І вже тоді визначатися, звідки купувати газ. Бо реверс він влітку дає дешевше, а взимку дає дорожче.